Жителі Мерефи перекрили трасу Харків-Сімферополь на 5 годин. Вони протестували проти видобутку сланцевого газу. Люди проти того, аби подібні дії відбувалися поряд з їх домівками. Більше бачили наші журналісти. Життя їх перетвориться на життя у пустелі, певні мешканці міста Мерефа, які вийшли на акцію протесту. І ми хочемо жити спокійною життю в екологічно чистому районі, який у нас зараз тут є. І ми не хочемо тут залишатися без води, без нормальних взагалі умов для існування. Якщо поставлять вишки для видобутку сланцевого газу, вода зникне, бо вже зараз рівень її у колодязях становить 2-3 метри, говорять місцеві. Певні, що та вода, яка залишиться, буде отруєна хімікатами. Я не бачу сенсу жити, коли у мене немає вдома води. У мене є огород, у мене є діти, троє дітей. У всіх у нас є огороди, є подряд. Я не хочу купувати воду, яку мені привозять. Я свою хочу воду пити, зі своєї колонки, зі свого колодця. Та все ж існує думка експертів, які вважають, що при дотриманні всіх технологій природа не постраждає. Тим паче видобуток сланцевого газу – можливість знизити глобальну залежність України від російського газу. Мешканці звернулись до міськради та поліції, але роботи не зупиняються. Рішення мерефянської громади компанія, яка видобуватиме газ, просто ігнорує. Вони просто ухмиляються, якби там якісь, типу, хто ви тут такі, вам ще ключі всім видадуть, і ви ще уїдете відсюди, у вас тут територія непригодна для життя буде. Тобто це нормальна ситуація. Ну, нам не стоїть боротися, да, за свою життя на своїй землі. Роботи, що проводить видобувна компанія, ведуться вже близько місяця. Втім, протестні настрої назріли тільки зараз. Те, що роботи приходять незаконно, вважає заступник мерефянського міського голови. В адрес мерефянського городського совету прийшло повідомлення, письмо про те, що вони збираються проводити дані роботи по розвідці, не предоставив нам необхідних схем, не согласував з нами, на яких участках землі вони це будуть проводити. І тому вони зараз свою господарську діяльність ведуть на тих землях, які принадлежать в тому числі і комунальній власності нашої всієї громади. Роботи ведуть і вночі, дороги розбивають, сваряться місцеві. І навіть з огляду на те, що депутати міськради проголосували за заборону діяльності компанії. Місцеві наводять приклади, як і в інших населених пунктах – Ракітному, Таранівці, Новій Водолазі – виникли проблеми з водою після того, як поряд почали видобувати газ. Акцію протесту мерефянці вважають останньою можливістю привернути увагу до своєї проблеми. На місце події прибули працівники патрульної поліції. За інформацією правоохоронців, у акції взяли участь близько 60 місцевих мешканців. Порядок під час протестних заходів забезпечували 15 співробітників правоохоронних органів. Олена Поличенко, Євген Карпенко. Вечірні новини.